9.39 в Україні. Це Ріта Ора із роботи Don't Think Twice на Hit FM. Вас запрошую приєднатись, підписатись на наші офіційні сторінки у соцмережах Hit FM. Є, до речі, всі посилання на сайті hitfm.ua. Так ви, зокрема, можете дізнатись, що, наприклад, завтра у ранкового шоу Hit Ранок зі ви будете в курсі завжди всіх подій, які є. Заходьте і у Фейсбук, і в Інстаграм, і Ютуб-канал теж обов'язково підпишіться, тому що там прямо теж його стоять оптись. Після невеличку реклами Максим порадів для планети. Реклама з любов'ю. Це все найкраще. До 40%. Купуйте товари власної марки. Ну. .ua. Хотів застрахувати нашу квартиру, але так і не зміг знайти поліс з покриттям. Житла і автомобіля. Їх поліс захищає не тільки від пожеж чи підтоплень, а й навіть від шахедів і ракет. Інго. 30 років кращих страхових рішень. Інго.ua. Мінеральна лікувально-столова вода «Джерело Якова» – це особливий склад води з підніжжя Карпат. В одній пляшці – йод, кальцій, натрій, калій, магній. Джерело Якова. Кулик захворювань та нормалізує психоемоційні розлади. Рекомендовано. Гори, жалюзі та ролети «Аусер». Виготовляємо і встановлюємо за 2-3 дні. Замовляй безкоштовний вимір на сайті «Аусер.ua». Реклама. Calendar, calendar, oh, I'm running out. Calendar, fecha, that's so mad, oh my God. Calendar.
Наша історія просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жива. Я говорив, що для людей любов лиш звук. Вона мігран людських сердець і наших. Прикалася вразія твої. Я вважав, що світ дійсно забуде. Та дві дороги заплилися в одну. Я піднявся на поверху. Якби не ти, я б не знав, в чому сенсу простого земного життя. Життя. Et pour Van Thaï, européen, parce que c'est de ça qu'il s'agit, hein, les changements du gouvernement actuellement, mais aussi. Завершувати цю годину, звісно, що 30-хвилинним музичним нон-стопом одразу після невеличкої реклами. До речі, нині 17:47 за київським часом. Ну і ми з вами почуємось вже завтра з 11:00 тут на Hit FM одразу після ранкового шоу «Хеппі ранок». Не пропускайте його з 8:00 до 11:00 тут. І, звісно, тому що ранкове шоу тримає настрій, тримає дух. Тож почуємося. Приходи кличуть на Hit FM. Сня. Ізла да се ентро, ці слушати ентра в більше воле. Де він? Настав час вполювати свою вдачу. Слухайте передачу «Приходи кличуть» на Hit FM. Партнер проєкту 777. 777 приходи всім. Джерельна вода. Українські хіти в проєкті «Гуртуємося для перемоги разом» на Hit FM. Партнер програми «Космолот». Гуртом до перемоги. Тримаємо настрій, тримаємо дух. Сьогодні ранок на Hit FM починався так. Перша хвилина. Обов'язково потрібно чітко сформулювати наміри, але перед сном. Я завтра читаю 600 книжок одночасно, я завтра продуктивна. Ще раз, перша сформулювати позитивне, друга йти до будильника, третя, що там на автопілоті. Це все за 5 хвилин, то ляж полеж, от відпочин. Слухайте, я згадую це, коли зранку прокидався в школу і дуже не хотілося. То мені мама завжди казала, давай, вставай, підеш, прийдеш з школи, ляжеш знову поспиш. Яка брехня. І от 17 років пройшло, і я так і після того ні разу не прийшов. Біжи сходим в школу. Слухайте завтра з 8 до 11. Ігор Шклярук, Юля Карпова, Рома Мельник. Хеппі ранок на Hit FM. Тримаємо настрій, тримаємо дух. Партнер проєкту «Фавбет». Фавбет. Будь всередині гри. Хітова дюжина. На Hit FM. Чи потраплять ці пісні до 12-ки найкращих на Hit? IMJJ та Baker Grace. A different kind of blues. Не, не, не.
А мама, що сьогодні у нас міста, бути нонти маніфест. Дізнайся, які хіти настільки популярні, що потрапили до нашого чарту цього тижня. Вмикай хітову дюжину вже у п'ятницю о 17-й. Повтор в суботу о 13-й та в неділю о 17-й. Хітова дюжина з Анною Лісовською на Хіт.ФМ. Партнер проекту Favbet. Favbet. Будь всередині гри. Хіт.ФМ. Реклама. Розпродаж складу авто Suzuki 2023 року розпочато. S-Cross або Vitara. Сучасні технології стали ще доступнішими у січні. Кількість авто обмежена. Деталі на сайті Suzuki. Забухали. Знайдеш окрім чогось до... Не можу знайти. Не порозумійте, що скажи. А це Ацецелонг. Маршрут прокладено. Долай свій кашель разом з Ацецелонг. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Жадан і собаки прямують до вашого міста. Великий благодійний зимовий спеціальна гостя Марта Липчей. Частина прибутку передається на потреби українських військових. Спонсор туру – перша приватна профарня. Сьогодні робити своє – це підтримувати Збройні Сили України. Разом ми зробимо більше. Квитки на концерт UA. Живий звук. Що таке шопінг? Це історія проста. Доставляємо покупки з Європи та США. В онлайн-магазинах на газнички цілий рік. Замовляєш все, що хочеш, ми доставимо на поріг. Міс Шопінг. Твій сервіс доставки онлайн-покупок з Європи та США. Деталі на міст.шопінг. Реклама. Your corner. This is the biggest, the boldest, the best. Young and fresh radio. Broadcasting worldwide online 24/7. Yeah, Mr. Man. My film was the Alex. I represent for Young and Fresh Radio. I just say Young and Fresh them. It's the Shellings Mix, exclusively from the Scratch Master. Yo, Scratch Master! I go drink water and mind my business. Ще більше улюбленої музики. Просто зараз починаємо програму. 30 хвилин хітів без перерви на рекламу. Хіт FM. Тільки хіти.
4,000 times oversubscribed, so a huge amount of people. Les autorités quelques semaines plus tard et condamné en juin